Доброго дня ще раз, колеги. DRC, окрім того, що безпосередньо ми надаємо допомогу саме постраждалим від боєприпасів вибухової дії, але це інша кімната, вони зараз там працюють. У нас ще є такий напрямок, як ми проводимо тренінги з інклюзії з питань віку, гендеру та інвалідності. Цей тренінг ми проводимо для громадськості, для активістів. Це були у нас вже і будуть ще ці тренінги для місцевих органів самоврядування, вчителів, дітей, ну і активістів. На цьому тренінгу ми розказуємо якраз про безбар'єрність, про напрями безбар'єрності, для чого вони необхідні, тому що от не тільки отримати статус людини з інвалідністю проблема, скажімо так, психологічна, а це і фізична. І якраз на цьому тренінгу ми піднімаємо ці питання, інформуємо людей, як повинно бути. І чому моя була коментар стосовно адвокації першого щодо норм, будівельних норм, тому що саме аудиторії був запит, чи є якраз ось ці, ну, можливо, це гучно сказано, штрафні санкції, можливо, якось інакше можна висловитися, але це саме було питання від наших учасників, чи є наразі у нас в законодавстві оце через недотримання цих будівельних норм якісь такі, ну, санкції, скажімо так. Colleagues, I'm from DRC, and in addition to direct help to the victims of explosive ordnance, which is discussed in the neighboring room, we also do the advocacy campaigns and awareness-raising campaigns, including the campaigns directed of inclusiveness, gender, equality, non-discrimination based on age and other characteristics, etc. for general public, for trainers, and for advocates. And that's why actually I mentioned that why we are interested in that construction norms, because one of the big issues is barrierless environment. We tell people how it is supposed to be, that it can be a physical challenge for a person to get to the place where they are supposed to get the relevant documentation, not just mental effort. So that's why we raised this issue, because our audience, our target groups were very interested. Are there any points of legislation which bind the authorities to follow this barrierless regulations, to build these ramps, etc.? Якуб, будь ласка. Thank you very much. So now the translation is vice versa, obviously. So just maybe quick points to add on Natalia's aspect that she mentioned. So besides what she already mentioned, we're also trying to contribute to a coordinated and comprehensive and informed response, as of course other colleagues here. And how we're doing this is through different types of assessments and studies. So one of the things that we're currently working on is an assessment on the status of inclusion in our DRC offices. So we have 11 bases in Ukraine, and we're basically trying to see what the status in those offices is. Are we complying with legal regulations, infrastructure, structural issues, but also are we communicating in a certain and inclusive way? And I will let the translator now translate. Так, дякую, колеги. Я хотів би доповнити, я теж в DRC, як і Наталя. І я хотів би доповнити, що один з напрямків роботи DRC це крім того, що було перераховано, це сформування координованої відповіді на всі ці виклики. А для цього треба, зрозуміло, що вивчити ситуацію, тому ми проводимо різноманітні дослідження в тому, яка ситуація зараз з безбар'єрністю, з інклюзивністю, в тому числі і ми досліджуємо себе самих. У нас 11 тут баз в Україні, офісів, і ми проводимо моніторинг на предмет того, наскільки ми дотримуємося українського законодавства в плані
вимог до рівності і так далі. І це також важливий напрямок нашої роботи. I mean, one quick last point so that we have more time for discussion, but it might be relevant for people, and I always mention that in every conference and meeting. We're currently working on a so-called service directory, which is basically a mapping of currently available services in the victim assistance context here in Ukraine. Be it provided by government entities, by Ukrainian organizations, international organizations, or maybe potentially even private sector. So hopefully with this mapping we can, bring a little bit more transparency and clarity into the context, and this will hopefully support us in, identifying gaps and also to see, where we can jump in as providers and organizations. So this is currently in the works. Hopefully in the next 2 or 3 months we will have some results, and we'll be sharing this with everyone here in the room. And in the meantime, if you have any inputs or things that you think we should consider while doing this mapping, then please of course contact us at any time, and we will try to integrate that. Thank you. Так, ось що я ще згадую на кожній конференції буквально. Можливо, вам буде всім це цікаво. Це питання ми створюємо таку директорію, тобто список всіх наявних послуг у відношенні до теми допомоги тим, хто постраждав від вибухових травм, і пов'язаними темами буквально всі види послуг, які надаються неурядовими організаціями, урядовими організаціями, можливо, навіть приватними організаціями, ми зводимо в одну директорію. Ця робота зараз іде, вона триватиме 2-3 місяці, і ви можете взяти в ній участь, ви можете надіслати, які послуги ви надаєте, і ми включимо їх, і це допоможе не тільки знайти потрібну послугу, але виявити пробіли, в яких може працювати, скажімо, нова організація, які не закриті іншими. Дякую. Дякую, Якуб. Насправді дуже важлива тема для адвокації, враховуючи те, що про такі послуги і про їх наявність не знають ні місцеві органи влади дуже часто, і їм така інформація може бути потрібна, оскільки деякі послуги не надаються в межах громади, але вони доступні в сусідніх громадах, і це є важливо для адвокатування перед органами місцевої влади. Thank you, Jacob. Such directory is very important indeed, especially because local authorities are often unaware about the services provided even in their territory, and sometimes the services are not available directly on their territory, but are available on neighboring territories which are not far away. So it's a great bump to coverage if we have this directory. Дякую. Ми зафіксували як тему це маршрути і послуги, і цільові аудиторії, це органи місцевої влади і громадські організації. So we recorded it, routing of the services and mapping of the services, and as the target groups, local organizations and governmental entities. Дякую. І колеги, далі ми переходимо по нашій програмі до обговорення наступної порції питань, які зараз є на слайді. Це 5 питань. And we are now transiting to the next section of our meeting. Subtopics for discussion in groups. These are 5 questions to be discussed. Далі ми з вами розглянемо кожне з цих запитань, що саме ми хочемо отримати в результаті обговорення. Далі ви будете розбиті на групи, і в межах кожної з груп ми будемо чекати напрацювання по одній темі обов'язковій, яка буде прив'язана до вашої групи. І якщо ви встигнете, то можете взяти будь-які ще з того списку, який залишився. Отже, 5 тем, підемо по черзі. So what we will do now is we will form expectations for each of the issues of the points to be discussed in a group, because we hope our intention is that you will not simply discuss the issues, but will have some outputs to show. And if you manage to do it ahead of time, you might want to take a second issue to review. So we'll start from the first
topic. Перша тема – це просування законів та державної політики. Ми вже багато сьогодні говорили про закони і про політику, і в обговоренні просимо тепер звернути вашу увагу і сфокусуватися на адвокаційних стратегіях. Тобто, які краще саме адвокаційні стратегії для просування законів та державної політики, і які краще практики для того, щоб залучити всіх суб'єктів для розробки і впровадження державних політик. Тобто два питання, на які ми хочемо отримати відповідь після обговорення цієї теми. So the first one is facilitation or advocacy of laws and governmental policies. And the two outputs we expect from you as a result is what advocacy strategies can be used for lobbying, facilitation, advocating laws that secure human rights on the level of providing opportunities for people with disabilities, including victims of explosions. And the second output give us best practices, you know, for engagement of key groups, subjects, national, international, non-governmental organizations, UN agencies for development and implementation of governmental policies. Relevant implemental policies. Друга група буде працювати над обговоренням питань прийняття та впровадження законодавства щодо постраждалих від вибухонебезпечних предметів. І тут також є два питання для обговорення. Перше, як неурядовим організаціям, ключовим суб'єктам сприяти прийняттю та ефективному впровадженню законів. Також ми тут кажемо вже не про те, про що, а як адвокаційні кампанії можуть сприяти тому, щоб те, що ми з вами обговорювали, власне, приймалося. І друге питання, які механізми моніторингу та оцінки впливу законодавства були би корисні для використання. Бо колеги казали про те, що певні нормативні правові документи прийняті. Ще потрібно дещо прийняти. Але наскільки ці прийняті документи, власне, можуть вплинути і як це моніторити? So the second group will discuss adoption and implementation of legislation related to victims of explosive ordnance. The output that we expect is how NGOs and key stakeholders can facilitate adoption and effective implementation of laws that satisfy needs and rights of people of the victims of the explosive ordnance. So not which, but how specifically. And the second output that we expect from you in this group is what mechanisms can be introduced for monitoring and evaluation of the influence of legislation on the life of such people. There was a mentioning of the existing laws and existing norms, but just a document is not a mechanism. So we are asking you specifically about the mechanism, the procedure. We hope to hear from you. Третя тема – це розробка національних стандартів допомоги постраждалим від вибухонебезпечних предметів. Як адвокація може сприяти розробці та прийняттю національних стандартів? The third group will discuss development of national standards for providing assistance to the victims of explosive ordnance. And the output that we expect is how the advocacy can facilitate development and adoption of national standards in this sphere. Четверта група пропонується працювати над питанням адвокації для підвищення обізнаності та протидії стигматизації. Отже, тут також два ключових питання, на які будемо просити вас дати відповідь: підходи та комунікаційні канали, які можуть бути використані для підвищення обізнаності суспільства про ті проблеми, виклики, які є у постраждавших від ВНП. The fourth group will discuss what we called awareness raising, advocacy for increasing the awareness of and counteraction to stigmatization. So the campaigns directed on public.
And the questions, the outputs that we expect from you would be, what are the effective approaches and what communication channels can be used to increase the awareness of the society in general about the problems of people with disabilities and people who became victims of explosive ordnance to combat stigmatization, and how to develop and how to promote advocacy materials, not to promote but directly deliver and distribute probably these materials, these advocacy materials that promote the change of attitude to people with disabilities. Колеги, я нагадую, що організатори нам повідомили, що з цього боку ми на рівні землі, але хто хоче, може вийти з будівлі, обійти будівлю і спуститися в шелтер. We have a raid warning, and although we are protected from one side by the hill, still it's not without risk, so those who want to can go to the shelter on the other side of the building. So you need to circle the building, and from the other side there is a shelter. І п'ята тема для обговорення – це сприяння інтеграції допомоги постраждалим від ВВНП у державні політики і програми. І тут є так само два ключових аспекти. Як адвокатувати включення у програми та політики державних інституцій, які безпосередньо не беруть участь як суб'єкти протимінної діяльності. Тобто ми знаємо, є органи виконавчої влади, які являються собою суб'єктами, а є не являються. І тут якраз цікаво обговорити, як їх залучити до зміни політики, яка б допомагала інтегрувати допомогу. І друге питання, які стратегії використати для партнерства з тими суб'єктами, які не є власне суб'єктами протимінної діяльності. The fifth group will discuss promotion of integration of help to the victims of explosive ordnance into state policies and programs which are not directly related to such people. So the outputs that we expect from you would be how to advocate the inclusion of the needs and rights of the victims of explosive ordnance into the programs and policies of governmental institutions that are not directly engaged in anti-mine activities. And which are these institutions? So non-specialized institutions that are not directly related, we want to integrate the anti-mine policies into their normal practices. And the second output that we expect from you is which strategies can we apply for improving the partnership between governmental and non-governmental organizations for better integration of such help. Тобто, колеги, якщо на першій частині нашого обговорення ми говорили про що говорити, які проблеми є, що має бути змістом програм, то тут ми маємо зосередитися на інструментах, які мають нам допомагати комунікувати про те, про що ми поговорили з вами на першій частині зустрічі. And the logic behind this part of our seminar, of our conference, is that while in the first part we were discussing what specifically are the needs and target groups and subject of the problems and challenges that you see, what are they? The second will be dedicated specifically on the tools, on how to counteract, alleviate and fix these problems. Отже, зараз моя колега Анастасія розіб'є вас на групи. В нас є одна також група, яка буде працювати онлайн, і учасників ми також розіб'ємо на групи. Від кожної групи ми будемо очікувати, у вас буде номер групи, тобто номер групи і перелік запитань, на які ви будете запрошувані дати відповідь. Окрім того, якщо у вас буде достатньо часу, ви можете взяти інші теми для обговорення у разі потреби. Отже, Анастасія. My colleague Anastasia will now split you into groups, and each group will discuss the
a separate issue that we discussed before. If you have time, you might want to take the second topic. Дякую, Олено. Дорогі учасники, звертаю вашу увагу на те, що номерок вашої групи буде відповідати номеру теми, яка вам випала. Dear participants, I will now distribute the numbers, and these numbers will be the same as the number of topic that were presented right now. And now I will switch to English just to check on how many English-speaking participants we have. So could you please raise your hands? Great! So you already have the group and you form one single group. So sit closer to each other. Jakub, please join the colleagues. Ну, логічно, всіх англомовних ми збираємо в одну групу. And number one goes to you guys. Here you go. Just a moment, I will bring in the handout materials as well. Так, а тепер ми розділяємо всіх інших колег. Ми формуємо групи по 4 учасники, так, оскільки в нас після обідньої перерви хтось вже стомився працювати, тому групи в нас будуть невеликі. Okay, and now we'll distribute the rest of you. Some people are absent after the coffee break, so the groups will not be large. 4 people each. Вам потрібно буде сісти так, щоб ви сформували одну групу з 4 людей. Менше учасників? Давайте. Ні, в нас все виходить правильно. Ні, долучайся. Так. 3 сюди. Там можна забрати там одну, туди колегу. Можна циферку? Дякую. Так, група номер 4. Ваша тема і опорні питання, які вам потрібно обговорити. Будь ласка, приходьте сюди. Так, Давайте по 3, бо виходить, що в нас одна ще залишається. Якщо можна, то колеги сюди. Тоді, колеги, Олена, 5-та тема для... тоді ми будемо брати 3-я група. І оскільки 3-я група одне питання, я пропоную вам взяти 2 питання. друге, і 3-я, і 5-та йде на... Да, шановні учасники онлайн, тема 5 для обговорення, вона випала саме вам. І так як ви в нас онлайн, ми вам виведемо на екран ці опорні питання для того, щоб вам було зручніше працювати і щоб ви розуміли, що від вас очікується в кінці напрацювання. Dear online participants, you have topic 5 to discuss, and for it to be more visible for you, we will probably put it on the screen so that you could see what topic we expect you to discuss and what would be the key outputs we expect. Шановні учасники, у вас є 20 хвилин на опрацювання. Звертаю вашу увагу на те, що вам потрібно буде потім визначити особу, яка буде презентувати ваші напрацювання. Так, у вас є фліпчарти, ви можете звернути увагу, ви можете їх використовувати, або використовувати онлайн Google документ, якщо вам так зручніше. Dear participants, you have 20 minutes for your work. And after your work, the presentation will be done by someone from your group. So keep in mind you have to select a speaker for you, and you may use flip charts here to record your outputs. Or otherwise, if it's more convenient for you, you can use any Google Doc document or other forms of record that is acceptable for you. Що ж, можете починати
обговорення. You may start a discussion. Колеги, чи є питання? Чи все зрозуміло на даний момент? Do you have any questions? If you have questions, please raise your hand. Напевно, все зрозуміло. Окей. Шановні учасники онлайн, якщо можна, вискажу свою думку з цього приводу. Якщо ми говоримо про інституції, які безпосередньо не беруть участь в протимінній діяльності, ну, можемо взяти на прикладі того ж самого Мінкульту. Да? Ті організації та установи, які підпорядковані Міністерству культури, безпосередньо, коли ми говоримо про театри, коли ми говоримо про
освітні установи і заклади, вони дуже сильно можуть впливати на думку пересічного громадянина, на думку і світогляд суспільства через те, які вони постановки, там, які фільми знімають і так далі і тому подібне. Тобто, якщо до планових заходів установ Мінкульту залучати як один із там персонажей або провідну лінію людей, які постраждали від вибухонебезпечних предметів, це може в тому числі і вплинути на формування суспільної свідомості, на формування ставлення до таких людей. Тому що одна з найбільших проблем людей з інвалідністю, і не тільки тих, які постраждали від вибухонебезпечних предметів, це їх невидимість. Тобто у нас, як правило, люди з інвалідністю раніше, так, вони були замкнені в своїх квартирах, і дуже рідко можна було їх побачити в якихось спільних заходах. І тільки контактуючи з такими людьми, люди, які не постраждали від вибухонебезпечних предметів, люди, які не мають інвалідності, набуватимуть якогось досвіду, і цей досвід впливатиме на їхнє сприйняття таких людей в тому числі. Мене було чутно чи ні? Дякую, можливо, хтось ще хоче свою думку виразити. З задоволенням послухала б. Колеги онлайн, підкажіть, будь ласка, ви Раз, закінчили да. вже своє обговорення? Раз, два. Чутно мене там? Шановні колеги онлайн, підкажіть, будь ласка, ви вже закінчили своє обговорення? Пані Ірино, Яно? Ну, по суті, обговорення як такого і не було. Я одну пропозицію висказала, а у відповідь тиша, окрім пані Яни, яка зазначила, що Погодилась, мене було чутно. Я зрозуміла, добре. Тоді, напевно, ви будете одна презентувати, так? Дуже цікаво, що презентувати. Презентувати ж потрібно Свою результат ідею. обговорення, а обговорення не було. Ну, хоча б озвучити свою ідею. Ну, хіба що, але вона в мене не записана, це буде тільки в усному варіанті. Добре, добре, без питань.
Шановні учасники, у вас залишилось 5 хвилин, тому можете завершувати свої дискусії. Dear participants, we have 5 minutes left, so please wrap up and prepare the conclusions for your presentation. Шановні учасники, останні хвилинки. Dear І будемо participants, починати. We have just a couple of minutes left, so please wrap up.
Що ж, шановні учасники, будемо починати. І почнемо ми з групи 1. Dear participants, shall we begin? Are you all right? Yeah, good. So, dear Jakub and the team, Team 1, since you got the first topic, you're the first to present. My apologies for that. No You problem. haven't volunteered, but you see, it's your destiny. Okay. And for your convenience, we will also present the slide in English for you to have the same questions to better structure your answer. So the floor is yours, Jakub. Thank you very much. So we had a conversation that was very multifaceted. So we really exchanged a lot about different experiences, but then we somehow also put together some general points we can share. У нас була багатогранна дискусія, ми поділилися дуже різноманітним досвідом і потім все звели в щось таке, чим ми можемо поділитися. So what advocacy strategies can be used? I think we mentioned, basically we discussed one point, that I think every advocacy strategy, every advocacy effort, be it on a very top level, be it on a grassroots level, be it on a society level, has to be informed by data, by beneficiaries' feedback, by relevant stakeholders, and by the communities that you're intending to serve. Перш за все, щодо адвокаційних стратегій, будь-яка адвокаційна стратегія на будь-якому рівні, починаючи з найвищої і закінчуючи найнижчим, має бути проінформована, перш за все, даними, другими даними, відгуками щодо неї від ключових зацікавлених осіб і бенефіціарів. І так, вони всі мають долучитися до її створення. And best practices, I mean, we know of campaigns from UNDP, we know campaigns of other organizations, and we were actually asked by some other organizations that do advocacy campaigns to participate in focus group discussions and key informant interviews prior to the development of the campaigns per se. And this is also how we do it as DRC. I know that UNDP is also doing it this way, so I think we discussed here, so I think focus group discussions, KIIs, collection of data, getting feedback from the communities you try to serve. I think this is the most important step in the beginning to develop a campaign that is really reflecting what is actually needed on the ground. І щодо найкращих практик, ми теж обмінялися різною інформацією, в тому числі, як це робить ми, DRC, як це робить ПРООН і інші організації. Я думаю, тут найважливішою стратегією і практикою буде те, що будь-яка стратегія, яка впроваджується, будь-яка практика, яка впроваджується, має бути, щодо неї мають збиратися дані, мають збиратися відгуки, і її зміни мають бути інформовані цими відгуками. Я думаю, це найважливіше, що слід врахувати. So then we also talked about the context that we're all embedded in as organizations, be it international or Ukrainian organizations. So we all have, of course, our organizational angle, our organizational context that is often informed by our mandate, but often, of course, determined by our funding streams. So quite often, the donors that fund you have a certain agenda, of course, a certain mandate, and we, sort of implement that. So I think it's important to keep that in mind and to understand that we often might not be as free as we want to be in our advocacy campaigns. Ну, це загальні зауваження, але кожна організація має ще й свій кут, під яким вона дивиться на проблему, як своя, так би мовити, спеціалізація. Але крім спеціалізації організації, що, в принципі, очевидно, що впливає на стратегії, впливає також на стратегії така річ, як фінансування, хто фінансує, які донори пропонують і в чому зацікавлені ці конкретні донори. Часто ми, як організація, обмежені в тому, як ми можемо
надати допомогу і кому, тому що донори теж значним чином спрямовують всі наші політики і стратегії. And so, since we understand now that organizational contexts are very different, funding streams are different, we all have different mandates, and we also have a different understanding of dynamics in this country and of the context, or at least different interpretations quite often, which is reflected by very different standards, mechanisms, and also criteria to support beneficiaries. It's crucial, and this is, I think, the main takeaway of this group, it's crucial to have a better exchange and coordination among all stakeholders involved. So who you're working with, why you're working with them, what are your priorities, what are your criteria, and what are your advocacy efforts. So all this, I think, has to be better communicated among the community, international and national community, so that we don't have to promote the same messages, but we should promote complementary messages, but in a very informed, evidence-based and collegial way, I should say. І оскільки, звичайно, як з попереднього видно, в нас все різне, різні організації, різні кути погляду на проблему, різні шляхи залучення, різні донори і різний контекст, принаймні різне розуміння контексту, що ми бачимо тут в Україні, то, мабуть, найважливіше, що треба винести з наших дискусій, це нам треба мати якомога кращу координацію між всіми залученими сторонами, щоб їхні меседжі не тільки повторювали одне, але взаємодоповнювали. І тут це, мабуть, найважливіше, що ми винесли з свого обговорення. So maybe just a quick summary. So evidence-based programming, feedback from beneficiaries, the communities you want to serve is crucial. Understanding the context of your organization that you're embedded in, and exchange and coordination around priorities, criteria, terminology, and standards is crucial. But these are just some very general things I realized, so we haven't been very concrete, but I think those three things are among the most central ones we worked on when it comes to advocacy strategies. Ну і підсумовуючи, це перше, інформована, основана на інформації, зворотній зв'язок щодо програм. What was the second one? Second one was understanding the context that you as an organization are embedded in. Друге, розуміння контексту, в якому працює організація, хто, що, для кого. І третє, координація, в тому числі термінологій і критеріїв, за якими ми проводимо оцінку. Thank you, Jakob. Thank you, Group 1, for sharing the best practices and your vision of how to better build the advocacy strategies at the very planning, yes, at the very beginning of the process. Thanks a lot. You're welcome. Thank you. Дякуємо, Якове, що поділилися з нами вашим баченням. І щодо стратегії адвокації. Що ж, переходимо до групи 2. Вона в нас, їм так дуже пощастило, вони в нас група 2 і 3, в них трошки більше завдань випало. Але бачачи і аналізуючи їхнє напрацювання, то я думаю, що там ми побачимо дуже цікаві пропозиції. Що ж, група 2, вам слово. Так, наше перше питання. And we're switching to group 2. They had a bit more assignments for them, but they wrote a lot more, so we'll see what they developed. Так, друга група, у нас дійсно друге і третє питання. Почнемо з другого. Це прийняття та впровадження законодавства щодо постраждалих від ВНП. So we discussed the second as a third topics. Let's start from the second one, adoption and implementation of legislation related to victims of explosive ordnance. Да, щоб спочатку ми вирішили розробити невеличкий роадмеп того, як взагалі виглядає адвокація, як слід здійснювати адвокаційні процеси і комунікацію, і виділили у ній такі певні етапи.
First of all, we created a roadmap of generally how what advocacy should look like, and these are the stages that we singled out here. Да, писали їх ми не у правильному порядку, але будемо вам декламувати їх у тому порядку, який він має бути. І найпершою ланкою є, очевидно, аналіз проблематики, з якою ми працюємо. Це повний аналіз законодавства, підзаконних актів, і не тільки того законодавства, яке прийнято, а й проєктів, які зараз розроблюються. We didn't write them in exactly that order, but I will tell you the logical order it should be put in. First of all, before we start any such activity, we need to analyze the legislation, not just the legislation that already is in effect, but also the legislation that is planned to be introduced. Так, і після закінчення цього етапу з повним аналізом проблематики, знаючи повністю, в чому заключається проблема, які люди нам потрібні для її вирішення, які міністерства за неї відповідають, ми переходимо до наступного дуже важливого етапу – це мапінг стейкхолдерів. After full analysis before and after we'll know not just what ministries and organizations and people are responsible for it and what specialists do we need to resolve it, we get to the next very important stage is analysis of stakeholders. В чому полягає взагалі цей мапінг стейкхолдерів? Спочатку, що ми робимо? Це повністю шукаємо своїх друзів. Шукаємо, хто зацікавлений у цій проблемі, хто допоможе нам її вирішити. Це може бути як депутати, так і якісь НГОшки, міжнародні організації, будь-які стейкхолдери з точки зору з боку влади, які можуть нам допомогти. How do we find stakeholders? We start from mapping all our friends. So we find all the allies that we might have, including members of parliament, people's deputies of different levels, and NGOs, international partners, whoever is interested in promoting our agenda. Да, тут можу дати невеличку практичну пораду. Найкращими друзями зазвичай для адвокаційних ініціатив, які пов'язані з законодавством, є депутати, які наразі є у Верховній Раді. Яким чином знайти гарного депутата, який нам допоможе? Під час цього першого етапу аналіз проблеми ми аналізуємо проекти, і на сайті Верховної Ради конкретно написані прізвища і імена людей, які, власне, писали цей законопроект. І якщо нам щось у ньому подобається, ми забираємо контакт з цією людиною і, власне, будуємо з ним комунікацію. I will share with you a life hack of how to get a best contact you can have, which of course is a member of parliament on the specific topics you plan to advocate. It's kind of simple. On the website of the Ukrainian parliament, there is a list of all draft laws offered for voting and filed by various members of parliament. And there is a list of surnames, so you can see what drafts of your topic are actually filed and who is the author. And you can contact then this specific member of parliament because they are already obviously interested in that topic and build communication with them. Да, після того, як ми знайшли всіх друзів, які у нас є, ми, очевидно, шукаємо ворогів. Це ті особи, зазвичай зі боку, з точки зору, з сторони влади, вибачте, зі сторони влади, які якимось чином опонують нам прийняти закон або підзаконний акт, який ми хочемо. І для того, щоб ці люди нам не заважали, ми свідомо уникаємо їх при зустрічах і комунікації. The second point after finding friends, we are finding enemies. These are basically authorities, officials, or other entities that might be on the way. They might create barriers for adoption of the legislation that we want to introduce. And we, knowing them, we basically avoid engaging them into the process. Даю приклад. Якщо ми, наприклад, хочемо звільнити когось від оподаткування, очевидно, нашим опонентом буде податкова. І, відповідно, її ми маємо залучати лише на останніх етапах вже повністю готовою позицією і мапінгом стейкхолдерів. As an example, let's say we want to abolish some tax. And of course, the tax office will be opposed to us, which means we should engage the tax office only on the latest stages where we have all materials prepared and the draft is already written. Ну і, власне, коли у нас вже є друзі, є вороги, ми шукаємо одну конкретну, найважливішу людину з усіх, які у нас є, і, власне, її запрошуємо як нашого main ally на нашу зустріч. І влаштовуємо певні круглі столи і інші зібрання. After we found these enemies and friends, we find the key ally.
that we will build the pillar that we will build our campaign of introducing new legislation on. And we invite this ally for our roundtables, conferences, and other events that we have planned. Що ж ми презентуємо? Власне, на цих раундтейблах ми презентуємо чіткі рекомендації, в яких ми конкретно пишемо, який орган має зробити те-то, в які строки, і чітко зазначаємо, яка особа відповідальна за виконання цього завдання, поспілкувавшись перед цим з нашими стейкхолдерами. And after we at these conferences or roundtables, what we do is we present very clear procedure, clear plan of who needs to do what, which person, which organization, and within which term. And we, of course, we need to create this plan, and we do it by communicating with our stakeholders. Рекомендації. Ну і, власне, після проведення таких зустрічей ми ініціюємо медіакампанію для того, щоб підвищити обізнаність людей про існування такої проблеми, про те, що нею вже хтось займається, і про те, що якісь люди вже пропонують якесь певне рішення. So we do these recommendations, and after we have done all this, or at the same time with the recommendations, we conduct a media campaign to inform, to raise the public awareness, to raise the awareness of all stakeholders that such problem exists, that there are people who already propose solutions, and what is the solution. Ну, тобто ідеальна адвокаційна кампанія – це всі ці шаблі, всі ці стейджі і круглий стіл, після якого люди виходять з чітким розумінням, що вони будуть робити в наступні 2-3 місяці. So the ideal campaign is all this process put together, and the ideal outcome of such resulting roundtable is when all people who are present finish this roundtable with a clear idea what they will be doing in relation to this problem within the next 2 or 3 months. Ну і треба розуміти, що це розділення на друзів, ворогів, воно доволі умовне, бо всі органи влади – це наші друзі, і тому для всіх них ми проводимо оцінку потреби, можливостей уряду, і, відповідно, надаємо йому підтримку. Це може бути інформаційна, технічна підтримка, будь-яка, яка допоможе нам якимось чином вибудувати з ними нормальну комунікацію. And of course, we have to remember that this division into friends and enemies is pretty provisional. We don't really consider them enemies. We just think they might be opposing us. So we evaluate their needs too, even if we consider them provisionally enemies. And of course, we consider the needs of the friends. We build communications with them and engage them. Да, в принципі, ми всі зрозуміли вже, як виглядає адвокаційна кампанія. Перейдемо до певних механізмів, які використовуються для її моніторингу і оцінки. Now we have established clear understanding what is an advocacy campaign, at least ideal advocacy campaign. Let's get to monitoring and evaluation of such campaign. Ну, найпершим і найочевиднішим результатом нашої, ну і можливістю перевірки наших результатів є певні складання опитувальників, проведення фокус-груп, власне, з бенефіціарами, для того, щоб зрозуміти, яким чином наша адвокаційна кампанія їм допомогла, ставляться конкретні питання і створюються індикатори. First of all, we of course create certain surveys and create questions and focus group indicators, which are basically focused on getting a feedback of this campaign based on the indicators that we have established. Да, після різних опитувальників і проведення фокус-груп з бенефіціарами ми починаємо моніторити статистичні дані. Наприклад, якщо це адвокаційна ініціатива стосовно полегшення процедури та отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, ми розуміємо, що в перший звітній період, з яким ми порівнюємо, було стільки-то звернень, тепер кількість звернень виросла, відповідно, наша адвокаційна ініціатива була успішною. After we conducted these focus groups and questionnaires, the next thing we do is gather statistical data. For example, if we are talking about the advocacy campaign for making easier for people to obtain the status of a disabled person, then we get statistics for a certain period before adoption of such initiatives and then compare it versus what happened after our initiative. And for example, we see that the number of such people who obtain this status improved.
increased, which means that our campaign was effective, our legislation was effective. Ну, і основуючись на такому аналізі, ми починаємо запуск Strategic Litigation, це певні зразкові справи, які ми розроблюємо для певного розрізу питань, і рекомендуємо нашим юристам вирішувати ці справи саме так, для того, щоб досягти результатів у цій ініціативі. Based on this analysis, we see certain mechanisms that work, and we document them and then promote them for our lawyers so that they use these specific pathways to achieve better results and share these mechanisms with others. Да, по суті так. По другому питанню все. Перейдемо до третього. Це питання. Зараз, секундочку. Да, це національні стандарти. Власне, яким чином ми можемо їм допомогти? Це певна розробка технічних рекомендацій, технічних рішень на рівні міністерств. Наприклад, ми проговорювали ситуацію, в якій особа приходить до первинного медичного закладу для первинної консультації після отримання травм. І на цьому етапі ми можемо розробити дуже легке рішення у системі «Є-пацієнт», в якому просто доктор буде ставити, лікар, наприклад, буде ставити галочку у пункті ушкодження, отримані внаслідок війни. І це повністю змінює підхід, повністю нівелюється взагалі необхідність існування такого інституту, як міжвідомча комісія, як МСЕК, друга МСЕК, так. І, відповідно, ці технічні рішення можуть дуже легко допомогти і дуже швидко. We are finished with the second question, the second topic, and we get to the third topic, which is ours as well, which is development of national standards. And for development of national standards, I must say that there is a quite easy and interesting way to improve it, which is providing technical solutions that are already available. As an example, the issue that we discussed before, obtaining the status of a disabled individual, could be easily solved by introducing electronic doctor signature, basically filling the square that informs that the patient received this injury due to war, and you don't need any commission, any intersectoral, bureaucracy. It will not be involved. If you have this officially accepted on the level of the ministry, your job is done. You improved already the national standard, and they need just to introduce it. Да, Нічого. Відповідно, наступним є і найочевиднішим насправді варіантів з цих усіх це є просто дефолтне консультування фізичних осіб-бенефіціарів, бо щойно ми починаємо їх консультувати з питань, які у них є, ці питання закриваються, і відповідно є час, і є можливість, і є capacity займатися якимись питаннями, які ще не закриті. Це в нас з бенефіціарів. Спосіб роботи з бенефіціарами? Ні, це спосіб покращення державних політик шляхом просто прибирання певних проблем з сектором. So one more way to improve the policies is simply to address the complaints, the problems that the beneficiaries already have. Because as we start solving the problems of the beneficiaries that we already know and that we already have right there, in the process of doing so, we improve already the national standards. We make the pathway for the next beneficiaries to have easier time getting through the same pathway. Ну і як, в принципі, заключна наша пропозиція, це, можливо, доцільно було б формування певної кластерної робочої групи, метою якої було б постійна підтримка і консультація органів влади, які відповідальні за вирішення цих питань. Це, наприклад, певна одна конкретна особа, яка здійснює консультування МСЕК, міжвідомчої комісії, комунікує від Мінветеранів, тобто просто люди, які реально існують, у яких реально є імена, які реально здійснюють якусь діяльність. And one more recommendations that would be very appropriate for this topic is formation of the cluster task force working group for consulting for consulting individuals in the government that are directly dealing with these
with these beneficiaries, with these people, or with these laws. It should be a specific person that has a name, a responsible individual in the commission, for example, or other official. It could be a good mechanism to engage them. Дуже дякуємо вам за такі дуже детальні напрацювання, за таку дорожню карту, так, конкретні практичні кроки, які можна реалізувати. Дякуємо. Що ж, переходимо до четвертої групи, і я вас дуже попрошу в 5 хвилин спробувати вкластися, оскільки після обговорення ми ще маємо з вами вирішити, що б ми хотіли презентувати, які саме результати обговорень на дебріфу, який буде для обох груп. Добре? Дякую. Thank you for this detailed presentation and a very practical one. And as you please fit within the time limit of 5 minutes, because we need to decide one more thing after we are finished with it. We need to decide what specifically will we be presenting when we meet the second group, and what exactly we want everyone on the today's event to hear. Дякую. Отже, наша група працювала над двома питаннями. Перше питання було стосовно ефективних підходів та комунікаційних каналів для підвищення обізнаності суспільства про проблеми людей з інвалідністю, їх потреби тощо. Our group worked with the two questions, and the first question was about effective approaches and channels for improving public awareness about the specific problems of the people with disabilities and similar groups. В першу чергу потрібно відзначити, що, на жаль, наше суспільство наразі має ще дуже багато негативних стереотипних уявлень про людей з інвалідністю, і також люди з інвалідністю, включаючи постраждалих від вибухонебезпечних предметів, є стигматизованою групою в нашому суспільстві. First of all, we need to point out that our general public, the society, has a lot of negative stereotypes about people with disability, including the people who became victims of the explosive ordnance. І для того, щоб підвищити обізнаність суспільства, потрібно використовувати усі доступні канали, включаючи, наприклад, друковані матеріали, радіо, телебачення, інтернет-ресурси тощо. Але все має бути адаптовано до потреб цільової аудиторії. And to get across, to raise the awareness of the public about the negative impact of stigmatization and other necessary information, we need to use all available communication channels, including radio, television, internet. However, we need to check our specific target group and adapt the communication channels for the interests of that group. Відповідно до технічних рекомендацій, так ми маємо використовувати як мінімум 2 канали комунікації для поширення необхідної інформації. And based on technical recommendations, we need to use at least 2 channels of information for communicating our message. Ну і насправді наше питання, перше, воно з другим дуже схоже, і я одразу прочитаю друге питання і потім розкрию. Друге питання у нас – це як розробити та поширити адвокаційні матеріали, які, знову ж таки, будуть сприяти зміні ставлення суспільства до людей з інвалідністю. And the second question is very similar to that. I will just read it for you to know what I am answering to. How to develop and how to distribute the advocacy materials that help to change the attitude of the society to the people with disabilities. В першу чергу необхідно, це просто як crucial, завжди залучати людей з інвалідністю або представників організацій людей з інвалідністю до розробки матеріалів, адвокаційних ініціатив. І, наприклад, було б дуже гарно запросити представників організацій людей з інвалідністю до такого заходу, як сьогоднішній наш захід, для того, щоб вони сказали, яку ж адвокацію мають проводити для них, не вирішували за них. First of all, when preparing these materials, the vital thing to keep in mind, the crucial thing to keep in mind is that you need to take into consideration and invite the representatives of the group you're advocating for. In this case, people with disabilities, and maybe organizations of people with disabilities. For example, we could invite some of the representatives of such organizations for an event like this,
And specifically when we intend to prepare some materials, we too want to consult with them first too. We did send some invitations for the associations of people with disabilities, yes. Так, і була присутня представниця Ліги Сильних, але вона не була не була співробітницею відділу адвокації, не могла відповісти на запитання. Можливо, якби ще це було, знаєте, таке. Indeed, we saw representatives of the Organization for People with Disabilities. However, she was not closely engaged into specific advocacy questions, right? Так, і перейдемо до розробки матеріалів. Як би ми розробляли перед тим, як залучити ОПД, організації людей з інвалідністю, ми взяли за фундамент, за базу міжнародний досвід, тому що, звичайно, що міжнародний досвід так наразі має багато напрацювань. Yes, and of course, even before we invite some people with disabilities or their organizations to discuss something, we need some foundation, and that foundation could be the international experience and various solutions that already exist for such cases. Так, після цього, так, напрацювання якихось чорнових матеріалів, спираючись на цей досвід, ми б залучили людей з інвалідністю чи представників такої організації для того, а також залучили юристів, міжнародних гуманітарних організацій або місцевих для спільної розробки адвокаційних матеріалів. So having as a foundation such draft from international experience, we could invite various experts from in the national legislation, from various NGOs that work on the national or international level, and of course the representatives of the group for finalizing the draft. Для розповсюдження, знову ж таки, ми повертаємося до каналів, використовуємо всі доступні канали, всі доступні платформи, площадки для поширення цих меседжів. And of course, because it's about distribution, we need to use all available platforms and channels for distributing such materials prepared in this way. Дуже дякую вам, Антоніно, і вся команда за підготовку таких дуже детальних, ретельних і дієвих напрацювань. Ми обов'язково це все потім презентуємо. Так, як казав Якуб, всі матеріали будуть за QR-кодом, так, і ви зможете ще раз ознайомитись для себе і використати щось безпосередньо в своїй діяльності. Thank you, Antonina, for this very interesting and logical presentation. Actually, as Jakob said, we will write down all the presentations made today, and there will be a QR code available, and everyone will be able to study these presentations at their leisure. Що ж, і в нас залишилась остання наша група, це наші онлайн-учасники, які з нами залишаються до останнього. Пані Ірино, чи не могли б ви прокоментувати, так? Ви казали, що ви зможете коротко поділитися своїм баченням, як ви саме бачите шляхи сприяння інтеграції допомоги постраждалим у державні політики та програми. Будь ласка, вам слово. Дякую. Нас залишилось онлайн небагато, але, як кажуть, ми в тільняшках, так? Дуже коротко. В п'ятій темі, в п'ятому питанні йшла мова про інституції, для яких діяльність пов'язана з мінно-вибуховою безпекою є неспецифічною. Так? Тобто ті організації, які безпосередньо цим не займаються. Тому тут хотілося б розглянути в кількох аспектах. По-перше, секунду, Ірина. те, що... Секунду, дайте, будь ласка, вікно для перекладу. Перепрошую. Будь ласка. We have not very many online participants left, but we are the best probably. We are reviewing the issue of integrating of the questions of helping the victims of war with people with disabilities and such into the protocols of the institutions that are not specifically dealing with them. So we have several approaches here, and I will tell you our considerations about it. Продовжуйте, будь ласка. Дякую. В першу чергу слід пам'ятати, що в першу чергу ми маємо справу з людьми,
які, ну, скажімо так, мають додаткову опцію, да, мають інвалідність внаслідок дії вибухонебезпечних предметів. Тобто, в першу чергу, у них залишаються ті ж самі потреби, які і у людей, які не мають цієї опції, але ця опція накладає певні або обмеження, або ускладнення в отриманні доступу до благ. Тому кожну інституцію слід розглядати відповідно до напряму її діяльності, що вона може зробити для цих людей. До прикладу, якщо беремо Зупинитись? Так, будь ласка, я перепрошую. So first of all, we need to review people with disabilities who receive those disabilities because of the explosive ordnance are basically the same as just people with disabilities with some added load, added option, which can be a benefit for them in some situations or can be an obstacle. And before we actually get to integrating various practices into the work of various institutions, we need to consider the specific institution we are advocating such integration for, and to consider what they can actually do for such people. And based on that, and I will give you an example what I mean. Продовжуйте, будь ласка. Якщо ми візьмемо організації, установи, які підпорядковуються, ну, наприклад, Міністерству культури. Людина з інвалідністю внаслідок дії вибухонебезпечних предметів може мати обмеження в доступі до, наприклад, того, щоб подивитися виставу в театрі, тому що там немає пандусів, багато сходинок, або, наприклад, немає сурдоперекладу і тому подібне. Це один момент, як можна змінювати діяльність цих організацій на доступність для таких людей. І другий момент – ці ж організації, які ставлять вистави, які знімають кіно, мультфільми і так далі і тому подібне, якщо тему людей, постраждалих від вибухонебезпечних предметів, залучати у сюжети, робити героями цих постанов, вони фактично впливають на формування суспільної думки, на формування світогляду. Особливо, якщо ми говоримо про молоде покоління, про дітей. Тому з одного боку можна говорити про те, що вплив безпосередньо для конкретної людини прямий через доступ її до благ. І, по-друге, це вплив опосередкований через формування суспільної думки і те, що ми робимо проблеми цих людей і взагалі цих людей видимими для суспільства. Адже тільки через взаємодію і власний досвід люди формують свою думку і можуть її змінювати, як з негативної на позитивну, так і навпаки. So I will give you an example. For example, we deal with the Ministry of Culture or with some institution under Ministry of Culture, like a theater. Theater could be interacting with the problem of people with disabilities in two ways. First, they can secure accessibility of their theater. They could be ramps, they could be prepared accessibility options for the people with disabilities. Okay, it can be translation for people who can't hear, so which also increases accessibility, basically making theater more accessible for people with disabilities. This is one side of the issue, and the second thing that they can help us with, in this case this theater, is the directors of movies, of various plays, could introduce people of disabilities as main characters or characters at all into their performance, which could improve the visibility of such people and could change the public opinion and raise the awareness about them. Because our awareness and we can change our opinion only based on our own experience, and theater can give us that.
Пані Ірино, дуже дякуємо вам за такі цінні ідеї. На жаль, враховуючи наші часові рамки, ми маємо завершувати роботу нашої сесії, і перш ніж її завершити, давайте ж все-таки визначимося, які ключові результати, так, є наших обговорень. І для цього я хотіла передати слово моїй колезі Олені. Thank you, Irina, for these valuable recommendations. And we now, unfortunately, have, due to time's limitations, we need to finalize our session, and to finalize them, we need to think about the something that we will present from our work to the broader group. And I will give floor to Olena for this final section. Перш за все, колеги, я хочу всім подякувати за плідну роботу і поаплодувати один одному, бо насправді це була дуже корисна сесія. Я думаю, що ви зі мною погодитеся, що дуже багато корисних думок ми обговорили, досвідом, яким ми поділилися, стратегіями, з конкретними кроками, колеги кращим досвідом і своїми практиками поділилися, і нам є що сказати на час нашої загальної сесії, про що ми говорили. Отже, якщо підсумовувати, я не буду все повторювати, а тільки структуру, про що я пропоную говорити. Отже, ми з вами обговорили на загальній сесії. Перше, це ті теми, які є важливими для адвокації. Друге, ми проговорили, які є цільові аудиторії, на які варто розповсюджувати наші адвокаційні дії. Визначили ті проблеми, які є на часі і які потрібно адвокатувати. Далі ми визначили, які саме законодавчі зміни нам важливо адвокатувати. В нас є це записано на слайді, ми в групі представимо. І наразі після вже обіду ми з вами визначилися ті інструменти і підходи і стратегії, які ми можемо запропонувати, щоб використати для адвокатування всього того, що ми з вами визначили. Отже, я все ретельно фіксувала, і я думаю, що ми групі представимо саме в такій структурі. Проблеми, про що важливо адвокатувати, на які цільові групи, які важливі кей-меседжі, ключові меседжі мають бути включені в ці адвокаційні кампанії, і які законодавчі зміни, за допомогою яких інструментів ми представимо з вами. Якщо є пропозиції, будь ласка, що ще ми маємо включити в наш звіт? I'll summarize briefly. First of all, thank you for your work. It was pretty fruitful conversation. I think we learned a lot. There were step-by-step recommendations and various points given by many groups. And I was taking notes. And with your permission, I made basically I just noted what we were doing in a logical manner, like what are the focus groups, what needs to be done. So basically repeating the whole structure of the conversation that we had. And I made this summary. And if you want, you can add something, or if you disagree with something, you can ask to remove something. But generally, based on your conversation, I made this record and summary. Дякую, колеги. То ми, мабуть, переходимо до загальної зали і будемо готові представляти наші результати. Дякую вам ще раз. And based on that, we will be presenting our results. Thank you very much. We're getting to the other room where the presentation will be held.